Наркотики у промислових масштабах виготовляли на покинутій свинофермі в Нікопольському районі. За інформацією поліції, троє чоловіків облаштували в орендованому приміщенні сучасну високотехнічну нарколабораторію. Для цього навіть придбали спеціальний промисловий реактор та інше обладнання, що використовується для синтезу хімічних сполук. Потужність лабораторії – майже 50 кілограмів психотропної речовини щомісяця. Слідчі з'ясували, організував наркобізнес 26-річний місцевий мешканець. У поплічники взяв ще двох жителів області. Готову продукцію фігуранти рекламували через дві наркокрамниці в інтернеті, а збували виключно гуртовими партіями. Товар відправляли поштою по території всієї країни. Розрахунки йшли у криптовалюті. Наркобізнес приносив майже 9 мільйонів гривень на місяць. Поліція відкрила кримінальне провадження. Двох членів угруповання затримали. Їм вже повідомили про підозру. Наразі ухвалюється рішення щодо третього спільника. Санкція статті – до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Правоохоронці провели 14 одночасно санкціонованих обшуків, під час яких вилучили 35 кілограмів готового альфа-ПВП, ще 30 літрів психотропу на завершальному етапі синтезу, близько 800 літрів різноманітних прекурсорів, лабораторне обладнання, гроші та два автомобілі, які зловмисники використовували у своїй злочинній діяльності. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин за цінами чорного ринку становить понад 30 мільйонів гривень.